вшанування жертв Голокосту, пожежа у Мінкульті України та боротьба з китайським коронавірусом. Про це розкажемо в столичних новинах. Вітаю вас. Вранці горіла будівля Міністерства культури України на Івана Франка, 19. Зайнялося в архіві, розташованому у підвалі. Через сильне задимлення людей з будівлі евакуювали із горішніх поверхів автодрабиною. Їх оглянула бригада медиків. На місці події зараз продовжує працювати моя колега Валерія Лобач. Маємо з нею прямий зв'язок. І, власне, режисери підказують, що... Щойно вдасться встановити зв'язок з Валерією, а ми зможемо з нею поспілкуватися. От, власне, про причини пожежі розповіла нам речниця ДСНС Світлана Водолага. У заявці йшлося про те, що сталося коротке замкнення і сильне задимлення на третьому поверсі. Інформація надійшла, що начебто замикання, але що стало причиною пожежі, це встановить слідство. І ще одна пожежа сталася вранці. На бульварі Перова вщент згорів автомобіль. Вогонь пошкодив і сусідню машину. Про це повідомили в столичному управлінні ДСНС. Пожежа трапилася на бульварі Перова. Рятувальники ліквідували вогонь за 25 хвилин. Причину займання наразі встановлюють. Жертви постраждалих немає. За даним фактом, слідчі Дніпровського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі. У рамках об'єктивного розслідування ми встановлюємо причини та обставини загоряння машини. В Києві на дитячому майданчику сьогодні знайшли гранату. Небезпечну знахідку виявив двірник на вулиці Івана Виговського. Про це повідомляє спільнота «Київоперативний» у Фейсбуці. Місце знахідки огородили червоними стрічками і нині чекають вибухотехніків. Подробиці розкажемо в наступних випусках СТН. На Київщині розшукують 14-літнього підлітка. У суботу Денис Михащук пішов із дому і не повернувся. На вигляд йому 16 років, зріст 1,50 м. Він має блакитні очі і світле волосся. Одягнений у зелену куртку з капюшоном, мав рюкзак чорно-синього кольору. За наявності будь-якої інформації повідомляйте на 102. Кількість жертв нового коронавірусу в Китаї станом на ранок сьогодні зросла до 81. Про це повідомляє Reuters. Загалом у Піднебесній підтвердилися 2744 випадки захворювання. Близько половини з них у провінції Хубей, столицею якої є місто Ухань. Уряд Китаю, щоб уповільнити поширення вірусу, продовжив новорічні канікули за місячним календарем на 3 дні до 2 лютого. Випадки виявлення коронавірусу зафіксовані вже у більш ніж 10 країнах. В Австралії та США по 5 хворих станом на ранок сьогодні. Монголія тим часом закрила кордони з Китаєм, призупинила роботу навчальних закладів і заборонила всі масові зібрання. В Україні наразі хворих на вірус немає, медзаклади працюють у посиленому режимі. В аеропорту Бориспіль перевіряють стан здоров'я усіх пасажирів, які прибувають із Китаю. Сьогодні весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме 27 січня 1945 року звільнили в'язнів нацистського табору смерті Аушвіц у Освенцимі. За різними оцінками, там замордували від 1,5 до 4 мільйонів людей, переважно євреїв. Жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової війни разом із 4,5 мільйонами дорослих стали 1,5 мільйона дітей. І в Києві у колонній залі мерії сьогодні пройде всеукраїнська акція «6 мільйонів сердець, 6 свічок» у пам'ять про 6 мільйонів жертв Голокосту. Запалять державні діячі, глави дипломатичних місій, колишні в'язні гетто та концтаборів і праведники народів світу. Завершиться меморіальна церемонія поминальною молитвою. Початок заходу о 14:00. Докладніше в наступних випусках СТН.
Легендарний американський баскетболіст Кобі Брайант та його 13-річна донька розбилися в авіакатастрофі через туман. Крім того, у ній загинули ще 7 людей. Імена усіх загиблих поки не повідомляються. На даний момент іде процедура впізнання тіл. Про це повідомляє видання Депо. Трагедія сталася вранці 26 січня в результаті краху вертольота «Сікорський», що належав баскетболісту Лос-Анджелес Лейкерс Кобі Брайанту. Спортсмен завершив кар'єру в 2016 році. Він 18 разів брав участь у матчі зірок НБА. П'ятикратний чемпіон НБА та дворазовий олімпійський чемпіон. У Брайанта залишилися дружина і ще 3 доньок. Своє співчуття з приводу смерті спортсмена висловив американський президент Дональд Трамп. Оновлені 200 гривень представили в Нацбанку України. Банкнота з'явиться в обігу за місяць. На ній портрет Лесі Українки перемістили з правого боку в центр. Розмір і кольорова гама оновленої купюри при цьому не зміняться. Нові гроші в обігу будуть разом зі старими і поступово замінюватимуть зношені та пошкоджені купюри. Оновлення підвищує надійність українських грошей, зазначили в НБУ. У Києві мешкає 1 мільйон незареєстрованих людей. Про це повідомив директор департаменту інформаційно-комунікаційних технологій КМДА Юрій Назаров. До такого висновку дійшли, аналізуючи дані електронного реєстру населення. Так, офіційно в столиці зареєстровано майже 2 мільйони 700 тисяч осіб. А по факту проживає 3 мільйони 700 тисяч. Посадовець наголошує, що надалі міська влада плануватиме розвиток столиці, спираючись на ці дані. У свою чергу, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко зазначає, що така різниця ускладнює роботу закладів, що надають послуги населенню, як то садочки, школи чи лікарні. Утім, він відзначає і позитивний вплив на розвиток міста. Проблеми і переваги, які надає ця ситуація, вони врівноважують один одного. Тому що люди, які працюють тут, вони сплачують тут податки, вони йдуть в тому числі і в міський бюджет. Так, це з одного боку, з другого боку, зрозуміло, що зростає навантаження на інфраструктуру. І нам вдалося відновити прямий зв'язок з нашою журналісткою Валерією Лобач, яка продовжує слідкувати за розвитком подій біля Мінкульту, де, нагадаю, сьогодні вранці сталася пожежа у підвальному приміщенні. Валерія, вітаю, що зараз відбувається в будівлі? Чи повернулися вже працівники міністерства до роботи і які висновки ДСНС? На жаль, немає зараз зв'язку з Валерією Лобач, чомусь немає звуку. Ми ж тим часом продовжуємо. Українська піаністка Надія Шпаченко отримала Гремі за найкращу збірку класичної музики. 62-го церемонію вручення нагород Академії звукозапису США провели у Лос-Анджелесі. Премію в номінації «Краща пісня року» отримала 18-річна Біллі Айліш. Вона також стала кращим новим виконавцем і перемогла в номінаціях «Кращий альбом року» та «Кращий запис року». Премію за музичні досягнення усього життя здобув Іггі Поп. Це перша Гремі за 60-річну кар'єру музиканта. У номінації «Найкращий альбом розмовного жанру» відзнаку отримала колишня перша леді США Мішель Обама за запис своїх мемуарів. І на цьому поки що все. Наступний випуск СТН не пропустіть о 15:00.